Вітаємо вас! В ефірі Черкаська служба новин. В студії працює Ірина Гелюк. Яка вона? Картина дня очима наших журналістів. Дізнаєтеся просто зараз. Боротьба з негодою. Знеструмлені села, автівки у снігових заметах. Черкащина оговтується після снігопадів. Зупинити грип. У школах обласного центру та окремих районів Черкащини призупинено навчальний процес. І тепло, і ощадливо. На Чорнобаївщині продовжують реалізувати програму енергонезалежності. Цілюща сила води. Сьогодні православні та греко-католики відзначили хрещення Господнє. Увага, карантин! З 19 по 23 січня включно в усіх загальноосвітніх школах Черкас призупинено навчальний процес. Це зумовили складні погодні умови та загострення епідемічної ситуації з гострих респіраторних захворювань та грипу. Таке рішення рекомендувала ухвалити обласна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій на понеділковій координаційній нараді. Аналогічні рішення прийняли кілька міських рад та обласних адміністрацій в інших областях України. Нагадаємо, із жовтня минулого року на Черкащині на грип і ГРВІ захворіли майже 74 тисячі людей, понад 48 тисяч – це діти. Від ускладнень свинячого грипу вже померли двоє людей. У шести регіонах було прийнято рішення продовжити зимові канікули, це 151 школі, а саме місто Умань, Христинівський район, Уманський район, Звенигородський район, Маньківський район. Вони прийняли рішення і продовжують канікули. Крім того, на сьогоднішній день офіційно закриті школи в зв'язку з карантином у чотирьох районах. На Черкащині негода знеструмила 9 населених пунктів, повідомляє ДСНС України у Черкаській області. Загалом було пошкоджено 3 лінії електропередач. Внаслідок цього без світла лишилися населені пункти в Золотоніському, Чорнобаївському, Шполянському та Смілянському районах. Нині для ремонту ліній та відновлення електропостачання залучені аварійні бригади Обленерго. Більше про те, як лютувала негода і чи вдалося побороти її наслідки, розкаже Юлія Пропленко. Черкащина опинилась у зоні негоди. Від учора область замітало снігом. Від снігового колапсу рятувала спецтехніка, всього понад сотню одиниць. Щоб зменшити кількість аварій, комунальники застосували протиожеледні суміші. Безперервні опади наробили лиха для автомобілістів. Досі трапляються аварії. Від учора сталося щонайменше 10. Рятувальники по області зі снігу витягали 66 машин, а у Черкасах патрульні надали допомогу більше 30 водіям. Їхав додому. Перелок дуже засипало снігом, не зміг заїхати, під низом льод, зверху сніг, і не виходить заїхати. Побачив патруль, зупинились, допомагають заїхати додому. Часу все застряг на дорозі, приїхали патрульні, проїжджали мимо, стали, спитали, чи потрібна допомога. Ну, могли, без питань, взагалі, без нічого. Це добре, це так і повинно бути. Надвечір снігопад посилився. Якщо центральні вулиці Черкас вчали по декілька разів, то заїзди до будинків були майже непроїзними. Нині обласний центр рятують від снігових заметів комунальники і майже 40 одиниць спецтехніки, яка працює цілодобово. Снігу дуже, більше, ніж той раз. Багато. Бачите ж машини, що машини мішають. Ну, стараємося, звісно, машини дуже дорогі, страшно робити. До темна будемо робити, а там як скажеш. Черкащани у соцмережах створюють кумедні колажі, у яких йдеться про погодні умови у місті. Боротись із наслідками негоди вийшли місцеві жителі. Ігор Ловягін прочищає тротуар поряд зі своїм будинком. У таку погоду чоловік намагається сидіти вдома. У мене своя машина, дуже важко десь кудись з'їздити, це проблема ціла. Десь обов'язково рази два-три застрянеш, а то й більше. Все, і лопату все время з собою треба возити, щоб кудись доїхати. Небайдужі взяли за прибирання зупинок громадського транспорту. За добу випало майже 200% місячної норми опадів. Висота снігових заметів місцями сягала більше півметра. Собрали просто групу, щоб відкидати сніг. Сьогодні нормально, вчора, щоб було холодно, і той сніг ішов. Юлія Перпленко, В'ячеслав Ромадан, Черкаська служба новин.
Активісти цивільного корпусу «Азов» вдруге узялися розчищати сніг. У полі їхнього зору місця найбільшого скупчення людей. Цього разу це міські лікарні. Хлопці розчистили переходи, тротуари – усе для того, аби хворі могли безперешкодно потрапити до медустанов. Працювати довелося кілька годин. Вони сподіваються, що своїм прикладом надихнуть на корисну роботу і інших. Місцеві жителі ініціативи азовців задоволені. Кажуть, хто як не ми самі можемо допомогти за таких обставин. Це надзвичайно корисна робота. Якщо люди самі не розчистять, то місцеві влада не розчистить скоро. У мене переулок, я живу в приватному секторі, взагалі не чищений, там кіт не ходив, як то кажуть. Виїхати нереально машиною, все, йдемо пішком. Люди повинні безпечно переходити дорогу та безпечно почувати себе, коли вони ходять по вулицям, не падати, щоб не потрапляти в лікарні. Повинно бути розчищено, так як місто не встигає. Ми допомагаємо місту та населенню, звичайно, собі та нашим людям, черкащанам. Це вже вдруге, коли перший був снігопад, ми долучалися до розчищення міста. От. Того разу ми, скажімо так, ні з ким не погоджували, просто вийшли, бо було дуже багато роботи. Цього разу ми вже трошки погодили. Дешеві гігакалорії відтепер зігріватимуть чорнобаївських спортсменів. Місцевий спорткомплекс забезпечує теплом новий твердопаливний котел, що працює на відходах деревини. Аналогічна установка ще відторік не дає замерзнути учням однієї зі шкіл райцентру. А з часом саме на палети обіцяють привезти і райлікарню. Таким чином, крок за кроком в області реалізується програма енергонезалежності. Про цінний досвід в наступному матеріалі. Ось так відерце за відерцем з'являється тепло у Чорнобаївському спорткомплексі. А його площа чимала – 6 тисяч квадратних метрів. Тут і великий спортзал, і басейн. Усюди комфортні градуси для занять. Керує процесом теплозабезпечення Віктор Соська. Зізнається, хоч працювати із новим твердопаливним котлом складніше, ніж із газовим, а втім економія дає свої плюси. Ну, працював на газовій котельні багато років, працювати легше, але в зв'язку так, якщо газ набагато подорожав, перейшли ми працювати на твердопаливні котли. Робота важча, але справляємося з роботою. Температуру вони хорошу дають котли, і взагалі якість залежить від пілетів від самих. Якщо хороші пілети, хорошо спресовані, калорійність їх хороша. За добу в топку йде тонна пелетів. Вона вартує 1300 гривень. 400 кілограмів пелет дають гігакалорію тепла. А газу для цього необхідно спалити 135 кубів. Відходів мізер, попіл розбирають сільчани як доброго для садів. Паливо поки що беруть імпортне із Яснозір'я. А в перспективі планують налагодити місцеве виробництво. Вже й дробилку придбали. Сировини для її роботи в околицях вистачить, розповів нардепу Миколі Томенко, голова Чорнобаївської райдержадміністрації. І навів позитивну статистику втілення таких ощадливих ініціатив. Тобто в цьому році ми такі суттєві кроки зробили саме по відмові від газу. Да. Незалежно, ми ж усі чудово розуміємо. Навіть той газ, який ми беремо з Європи, він все одно російський. Все одно путінський, тільки другим шляхом. І задача, яка була, да, задача, яка була поставлена на початку 2015 року, це один із пріоритетів наших у програмі соціально-економічного розвитку, ми в принципі його виконали. Необхідно підтримати і максимально поширити починання чорнобаївців, зазначив нардеп. Держава має гарантувати підтримку альтернативних газоджерел опалення. Сприятиме цьому і заборона з початку наступного року вивозу з країни лісоматеріалів, впевнений Томенко. Відповідний закон ухвалений в першому читанні. З часом це стимулюватиме розвиток переробки деревини саме в Україні і виробництво вітчизняного обладнання для переробки лісоматеріалів. А поки що необхідно дати зелене світло інвесторам. Там чітко зафіксовано, що дробілки, сушарки, все, що пов'язане з деревообробною галузю, значить, будь ласка, завозьте без плати митного податку. Завозьте чи в Чорнобаївський район, чи в Смілянський, чи в Уманський і ставте це. Тому що ми зацікавлені, щоб інвестор розумів, що держава це підтримує. Я ще раз кажу, що абсолютно очевидно, що, дивіться, спорткомплекс, спорткомплекси, лікарні, музеї, бібліотеки, ну, окремо будинок, що стоїть окремо якби від системи, так мовити, комунікації і так далі, однозначно він повинен бути на альтернативних джерелах. Станіслав Шемет, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
17 тонн спирту невідомого походження вилучила податкова міліція на Кам'янщині. В ході проведення операції «Акциз-2016» оперативні співробітники податкової міліції Черкаської області обшукали орендоване складське приміщення. Як з'ясувалося, воно використовувалося фігурантом кримінального провадження для зберігання та збуту фальсифікованих алкогольних напоїв і спирту. Так, виявлено 85 поліетиленових бочок ємністю 200 літрів кожна, заповнених рідиною з характерним запахом спирту, а також значну кількість порожньої тари. Загалом 17 тонн спирту без будь-яких документів про походження, орієнтовною вартістю майже 2 мільйона гривень. Триває слідчі дії. Отже, щоб більше дізнатися про операцію «Акциз», ми запросили до нашої студії Ольгу Черняк, заступника начальника штабу оперативного управління. Доброго вам дня. Доброго дня. З якою метою податкова міліція запровадила операцію «Акциз»? З початку 2016 року на території України розпочалася загальнодержавна операція «Акциз-2016». Ця операція спрямована на очищення ринку підакцизної продукції від фальсифікованої, незаконно виготовленої та незаконно ввезеної на територію України підакцизної продукції. Про необхідність боротьби з незаконним обігом підакцизних товарів говорять давно і переконливо. Щорічно від вживання фальсифікованих алкогольних напоїв помирає близько 10 тисяч чоловік. А за різними оцінками по Україні, щорічні втрати від тіньового обігу підакцизної продукції складають не менше 2 мільярдів гривень. Тому одним із пріоритетним напрямком діяльності підрозділів податкової міліції є боротьба з незаконним обігом підакцизних товарів. Наскільки мені відомо, така ж акція діяла і у минулому році, і вона мала достатньо високі результати. За підсумками минулорічної операції «Акциз-2015» на території Черкаської області підрозділами податкової міліції виявлено 45 порушень в сфері обігу підакцизних товарів. Припинено діяльність 5 підпільних цехів, з незаконного обігу вилучено товарів підакцизної групи на суму понад 33 мільйони гривень. Станом на січень цього року також є певні результати і успіхи податкової міліції. Так, вже цього року розпочато 2 досудових розслідування стосовно 2 підприємств, які займаються роздрібною торгівлею пальним, стосовно несплати такими підприємствами акцизного податку. В обох випадках сума несплаченого акцизного податку сягає понад 3 мільйони гривень. Отже, мета, з якою проводиться операція «Акциз», полягає в тому, щоб убезпечити людей від споживання фальсифікованих спиртних напоїв, котрі загрожують їхньому життю. Отже, у нас є нагода звернутися до громадськості і підказати їм, куди звертатися, куди повідомляти в разі виявлення ними таких чи складських приміщень, де зберігається фальсифікований продукт, чи повідомити імена людей, котрі сприяють тому. Так, про такі відомі факти, які стали відомі громадянам, про факти незаконної реалізації чи виготовлення фальсифікованої алкогольної продукції, зокрема, які стали відомі громадянам, просимо звертатися до органів Державної фіскальної служби в Черкаській області за телефоном чергової частини оперативного управління 339-195. Нагадую вам, що я спілкувалася з Ольгою Черняк, заступницею начальника штабу оперативного управління. Дякуємо вам за цікаву розповідь, а ми продовжуємо випуск. У рамках фестивалю «Різдвяна коляда» до Черкас уперше завітав хор собору Святого Юра зі Львова. Із різдвяним вертепом, а ще традиційними щедрівками і колядками вони виступили для жителів та гостей нашого міста на сцені обласної філармонії. Як наголошує директор Департаменту освіти та гуманітарної політики Черкаського міськвиконкому Марина Бакланова, різдвяний фестиваль із кожним роком стає все цікавішим і надає можливість кожному насолодитися різдвяними піснями. Ініціатором проведення такого фестивалю став настоятель парафії Покрови Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви отець Юліан. Він зауважує, українська колядка гуртує людей. І що людина може принести в Богові подяку за той його дар несказаний, що він стався одним з нас, це є власне ту коляду.
ті пісні різдвяні, які ми співаємо на честь прослави Божого Сина, який прийшов у світ. Це дійсно божественний спів, і дуже рада, що традиції, які більш такі, можна сказати, духовні Західної України, повертаються сюди до нас, на Центральну Україну. Окрім хору Собору Святого Юри, на сцені обласної філармонії виступили актори драмтеатру із різдвяним вертепом та черкаські артисти із народними щедрівками, руськополянський фольклорно-етнографічний ансамбль «Поляна», камерний хор «Канон». Участь в заключному галаконцерті «Сяйво різдвяної зірки» взяли учні шкіл естетичного виховання, вокальний ансамбль «Вишиваночки» дитячої музичної школи номер 2 та вокальний ансамбль «Настрій» дитячої музичної школи імені Миколи Лисенка. Завершився фестиваль на сцені обласної філармонії спільним виконанням усім відомої пісні «Щедрик». Новий храм напередодні водохреща відкрився у селі Степанецьке Канівського району. Освячено його на честь святого Дмитра Солунського. Цей святий уславився тим, що пішов шляхом святого апостола Павла і став відкрито проповідувати заповіді Ісуса Христа. Ініціювали спорудження церкви місцеві підприємці. На будівництві працювало кілька бригад майстрів із Західної України. Іконостас виготовляли у Черкасах. За півроку храм розписали всередині. На його відкриття приїхали люди з навколишніх сіл та керівництво району. Чин освячення храму на честь святого Дмитра Солунського провів митрополит Черкаський та Канівський владика Софроній. Наприкінці богослужіння усі причетні до будівництва отримали нагороди від Української православної церкви. 19 січня православні та греко-католики відзначають Хрещення Господнє. У народі свято називають Йордана або Водохреща. За Євангелієм цього дня Іван Хреститель охрестив Ісуса Христа на річці Йордан. Вважається, що на Водохреща вода набуває цілющих властивостей і зберігає їх упродовж року. А купіль у річках, згідно з повір'ям, додає сили і здоров'я на цілий рік. Як скористалися нагодою оздоровитися черкасці, бачила наша знімальна група. З молитвою і вірою черкащани йшли занурюватись у крижану воду. Митрополит Черкаський і Чигиринський Іоанн освятив купель та провів службу біля однієї із обладнаних в місті ополонок. Черкащанку переповнюють емоції, радить усім зробити цей обряд освячення. Досвідчена пірнальниця говорить, що для неї це не просто оздоровлення, а й духовне очищення. Я це вже пірнаю п'ятий рік. І це вперше Господь подарував таку файну погоду, що сонечко і мороз, трошки вітерець. Але це дуже гарно, це абсолютно ні з чим не зрівнянні враження. І обов'язково треба це зробити, тому що це заряд бадьорості, енергії, який я одержую на весь наступний рік. Неподалік на поготові рятувальники та виїзна бригада станції швидкої медичної допомоги. Фельдшер Ірина Петруня дає поради тим, хто пірнає в ополонку вперше. Потрібно відразу ж зігрітися, вдягтися тепло і випити гарячого чаю. Вдома по можливості розтертися чимось, якимось, навіть тим самим спіртом, якимось мазями зігріваючими. І для профілактики, звичайно, якийсь чай пропити. В організації свята взяли участь представники козацтва. Окрім того, що самі занурились у воду, також приготували для всіх охочих козацької каші. Це свято Водохреща, воно також є тим прикладом єднання. Десь сьогодні, не дивлячись на, ще раз хочу сказати, на таку сувору погоду, люди прийшли. Прийшли, щоб все-таки продовжити цю традицію українського народу, занурювання, хрещення. Пункти обігріву та пости рятувальників будуть чергувати упродовж дня, аби всі охочі безпечно та комфортно могли окунутися в ополонці. Серафим Мельник, Володимир Левченко, Томас Горозія, Черкаська служба новин. На цьому в мене все. Більше новин дізнаєтеся із наших наступних випусків. Побачимося завтра. А наразі дочекайтеся Максима Гаптаря із свіжою добіркою спортивних подій Черкащини. На все добре. Ви
Вітання всім прихильникам спорту. Про чергові результати та досягнення черкасців поговоримо у найближчі кілька хвилин. Іван Петряк – кращий молодий футболіст 2015 року. Уродженець Міли визнали кращим футболістом України у категорії U21. Півзахисник Луганської «Зорі» виграв фінальний етап премії «Золотий талант України». Загалом до списку кращих увійшло 14 виконавців. У фіналі футбольні тренери, експерти та представники ЗМІ називали свої трійки. Петряк отримав 93% голосів і посів перше місце. На другій позиції форвард Говерли і молодіжної збірної Дмитро Хльобас. Замкнув трійку призерів захисник «Карпат» Денис Мірошниченко. Нагадаємо, до цього протягом року Івана Петряка неодноразово визнавали кращим молодим гравцем місяця. У Черкасах у розпалі футзальний сезон. Днями у Палаці спорту «Будівельник» відіграли 7-й тур чемпіонату області. Змагання проходять у двох лігах. У кожній за чемпіонство бореться по 12 команд. У екстралізі вражаючі переможні серії продовжують чинний чемпіон і срібний призер «Альтаїр» та «Шарм». Звіт чергових матчів у нашому сюжеті. У чемпіонаті Черкаської області головна інтрига розгорається у середині турнірної таблиці. У той час, як лідери «Альтаїр» і «Шарм» виграли вже по 7 матчів поспіль, починається боротьба за 3-ю та 4-ту сходинки. Саме ці місця дають путівку до плей-офф чемпіонату. Прагне поборотися за медалі і «Цетус». Черкаський клуб важко розпочав змагання і тривалий час посідав місця у нижній частині турнірної таблиці. Нині команда поступово вибирається із підвалин. У рамках 7-го туру на глядачів чекало черкаське дербі «Дахнівка» «Цетус». Попри статус аутсайдера, дахнівчани борються за перемогу в кожному матчі. Так було і цього разу. Протягом усієї зустрічі «Цетус» лідирував з мінімальною перевагою. Гравці «Дахніки» добре захищалися і мали моменти, щоб відігратися, але не судилося. У нас протистояння вже йде, на літ 10. Тобто, можемо не настроїтися на якусь іншу команду, але на «Дахнівку», я думаю, ми настраємося завжди. Так і ми, я думаю, вони теж на нас. Двойные мотивации всегда настраиваются. Это всегда было принципиально. Пускай мы сейчас не на лидирующих позициях, не мы, не Дахновка, но я думаю, что это такое, можно сказать, своеобразное дерби. У другому таймі футболісти «Цетусу» забили вдруге. Дійшла гра й до розіграшу п'ятого від «Дахнівки». Але провести результативну атаку футболісти не зуміли. До кінця гри «Цетус» втримав свою перевагу. Старались, бились. Гра, в принципі, вийшла футбольна, може, жорстка, але не груба, без якихось нарушень таких. Якщо хтось не отримав травму, то там більше в спортивному стикі, ніж якоїсь грубості. Спасибо нам, нашим ребятам, спасибо сопернику. Ви ж бачили, 1-0 було майже до кінця, тому вже пішли в п'ятером, пропустили. Ну, треба реалізовувати. Пропускаємо одні і ті ж голи постійно. Треба. Дурак тільки не вчиться на ошибках, пора вже вчитися. 2-0. Цетус здобуває другу поспіль перемогу. Цей успіх виводить команду вже на п'яту позицію. Від зони плей-офф колектив відділяє всього 2 очки. Слава Богу, выиграли. Год начали не так, как закончили прошлый, вернее, начали даже прошлый. Две победы, ну, слава Богу, выигрываем. Немножко подтягиваемся, может быть, дай Бог, поборемся за выход. И спасибо своей команде, спасибо сопернику. Сегодня было приятно играть, без грубостей. Також у рамках 7-го туру яскраві перемоги здобули «Альтаїр» та «Шарм». Саме ці команди посідають перше-друге місце, маючи максимально можливе 21 очко. На третій сходинці розташувався ПП «Валюк», четверта – «Енергія». Максим Хаптар, Анатолій Бойчук, ЧСН «Спорт». У Черкасах визначали кращих в авіамодельному спорті. 20 учасників виборювали нагороди відкритих змагань у класі метальних планерів. Їх уперше організувала міська станція юних техніків. Більшість учасників представляли обласний центр науково-технічної творчості. Власне, вихованці закладу здобули нагороди. Так, у молодшій віковій категорії переміг Олексій Устроєв. Кирило Попов виборов золото у середній групі. Місцеві змагання є підготовчими до всеукраїнських стартів. На цьому ставимо крапку. Спортивна редакція вже готує для вас свіжу добірку новин, про які повідомимо завтра. На все добре і нехай щастить!